У нас відбулася поїздка делегації міста Чернівців до міста побратима Конін в Польщу в рамках фестивалю культурного міст побратимів. Але разом з нашими культурними колективами поїхали представники міської ради, економічного блоку, і ми досягли декількох принципових домовленостей. По-перше, польська сторона згодилася направити на Чернівці водоканал декількох фахівців, адже наші польські партнери якраз закінчили масштабний проєкт по будівництву очисних споруд. Вони мають відповідний досвід, як це робити за європейські кошти, з європейськими підрядниками. У них також не все дуже просто і гладко проходило. Це стосувалося і тендерних процедур, і ситуації, коли в тендерних процедурах перемагали недобросовісні підрядники. Тому делегація з фахівців, менеджерів, технічних фахівців відвідає водоканал. Вони декілька попрацюють на певний період, зав'яжуть контакти з працівниками водоканалу, щоб в подальшому допомагати нам супроводжувати цей проект. Так само домовилися про те, що підприємство польське міста Коніна, яке займається проєктуванням, з'являється замовником будівництва, ремонту доріг в Польщі, також поділиться досвідом з нашими дорожниками. Буде перший візит туди, спочатку до Коніна, потім, можливо, наші колеги приїдуть до нас, для того, щоб запровадити, скажімо так, нові технології, які вони використовують.